В роки Другої світової війни в Європі було близько 14 таборів смерті. В них щодня від голоду, холоду, побоїв помирали сотні людей. Лише нескореність долі та сила духу допомагала деяким вижити. Свідків тих подій щодня стає все менше. Аби увіковічнити долі жертв нацизму, у Тернопільському відділенні Української спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму видали книгу спогадів. Голова спілки Ольга Рамська зачитує спогад Ірини Герман, яка розповідає, як німці захоплювали її село. 4 серпня 41-го року німці, захопивши наше містечко, всіх зігнали, всіх мешканців єврейського походження і повели далеко на виїзді до Ямполя, на кладовище. Вони обманули, що на роботу ведуть, супроводжали собаки і поліцаї. Та в цей день живими закопало багато людей, в тому числі мого батька і діда. Мій братик втік з ями, де кинули майже тих, які хотіли втекти. Там і мій батько також тікав, але поліцай, зловивши, привів батька назад до ями. Їх живими закопали, і очевидці, які недалеко жили, пізніше розказували, що земля хиталася декілька днів. Подібних спогадів у книзі «З надією в очах» близько 40. Кожному із малолітніх в'язнів жертв нацизму є що згадати. Крім спогадів, у книзі є звернення до покоління 21-го століття, колишніх малолітніх жертв фашизму, в якому закликають бути пильними та не допускати збройних конфліктів на землі, будь-якого насильства та жорстокості. Зараз знову говориться про те, що кожен народ, кожного государства, він має висказати слова покаяння перед дитинством 20-го віку. Тому що воно вітає в нашій житті і все время ні-да-ні-да і напоминає. А у цих дітей нет нічого. Ні книг пам'яті, ні слова мудрого і доброго, а о дітях нігде нічого нет. І пам'ятників нет. «З надією в очах» – саме так заповів назвати книгу колишній голова спілки в'язень концтабору Петро Рамський. Презентувати книгу планують до 28 жовтня – Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників. Книжка «З надією в очах» чому так називається? Тому що оця фотографія, яка дана на цій книжці, сама про себе говорить. Ті діти, які були в концтаборах і витримували ті всі нелюдські умови, вони тільки дивились на небо і думали, коли то все вже скінчиться. Це ті, що могли то все вже знати, пам'ятати. Аби нагадати про те, що було в історії, колишні малолітні в'язні фашизму пишуть спогади та вірші. Ось уривок з вірша Олександра Бугая, який перебував у Німеччині на примусових роботах. Якщо знову буря страшна назріва, ніхто свого щастя ніде не схова. Бо зброя щорік все нова і нова. Та тільки не зброя людина вбива. Нехай ще сівать всі поля засіва, хай кличе до миру держави глава. І дітки-сирітки, і мати права. Людина вбиває, не зброя вбива.